Ціна конфлікту, що виник між жителькою Нетішина та міською владою, житло. Нині Наталя Панкевич своїми 4 неповнолітніми дітьми мешкає в одній кімнаті гуртожитку. Офіційно, а фактично у двох. Поряд з її помешканням була вільна кімната, яка попередньо вже була розподілена іншому працівнику. Ми неодноразово зверталися до пані Панкевич, ми зверталися до виконавчої служби з проханням, так як маючи на руках відповідні рішення судів, зверталися з вимогою, що своїми діями пані Панкевич порушує права іншого мешканця з вимогою виселити. Якихось таких дій про виселення, силових дій про виселення безпосередньо пані Панкевич ми, звичайно, не робили. При тому, як вона брала дозвіл, я не був. В цій кімнаті, де ми з вами були, де там грибок 15 квадратних метрів, їх 5 там живе, то там жити неможливо. А вона цю кімнату подивилася і взялася її зробити. У нас проблема, там, може, бачили, шкафом є. А тут проживають мої діти, отут, за цим шкафом, якого перегородили. Получається, що вони загородили, поставили решетку, перешкоджають моїм дітям доступу до мене. Боротьба за кімнату у гуртожитку розгорілась не на жарт. Наталя Панкевич переконана, що її маленьке однокімнатне помешкання не лише тісне, але й не зовсім непридатне для житла. Тому сусідня кімната, на той час вільна, могла би суттєво поліпшити житлові умови. Отож, вона її спершу зайняла, а після того, як жінку попросили її звільнити, почала доводити свою позицію у суді. Рішення було залишено як апеляційним судом, так і касаційним судом без змін. Вони підтвердили, що рішення законне і правильне. Отож, жінка вдалася до радикальнішого методу – голодування. Вони кажуть, що на них ніхто не звертає увагу, це відверта брехня. Я їх всіх запросив до себе в кабінет, щоб розібратися з цією проблемою. Ні вона, ні там інші, ніхто ніяку позицію свою не висловив. Єдина була фраза – ви нашу проблему знаєте, все. У міській раді погоджуються, що кімната і справді маленька, але самозахоплення і голодування – зовсім не вихід. Наталя Панкевич перебуває у пільговій черзі на житло як багатодітна мати. Та поки що в експлуатації новобудови не здаються, тож їй доведеться чекати, як і всім пільговикам. З точки зору права дотримані всі необхідні вимоги. Не було підстав задовільняти вимоги людини і визнавати за нею право на користування тим приміщенням, яке вона самовільно зайняла. З точки зору права все досконало. З точки зору людяності, я думаю, що ніхто не позбавляє органи місцевої влади задовільнити бажання людини, якщо в неї є підстави на поліпшення житлових умов. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Іван Мовчан з Нетішина для інформаційного випуску.